8:30, вулиця Зарічанська. На зупинці чекають 20 пасажирів. Пані Інна каже, після нововведень у міській транспортній мережі дістатись інших мікрорайонів Хмельницького стало важче. 22-га маршрутка, що змінилася, що не їде з вулиці Зазерної звідти, а нічим не доїдеш сюди. А чи довго треба 22-го зараз чекати? Тут довше. Раніше більше їздили. І більше маршруток не їде нічого Зазерної сюди. Перші половині дня частіше їздять. Незадоволена транспортними нововведеннями і пані Ніна. Жінка їздить 17-м тролейбусом, бо, каже, там безкоштовний проїзд для пенсіонерів. Та запевняє, очікувати 17-го доводиться довго. Немає як їхати, довго треба чекати. Ми пенсіонери, ми вже стараємося на тролейбус. Деколи довго, п'ятерки нема, автобуса зняли. А це мікрорайон Гричани, в якому додали два нових тролейбусних маршрути. Ними гричани сполучили з першою автостанцією та мікрорайоном Дубове. Пані Ольга каже, звідси можна без проблем дістатись будь-куди. Щоправда, не вистачає графіку руху транспорту. В принципі, задоволена, але немає графіків. Раніше вони були, а зараз вже немає їх, познімали. Про недоліки оновленої транспортної мережі знають у міській раді. Бо, каже заступник Хмельницького мера Андрій Бондаренко, разом із працівниками управління транспорту моніторять рух тролейбусів, автобусів та маршрутівок. Чиновник зазначає, головна проблема – недотримання графіку руху. Графіки зараз є тільки робочі, але от вчора ми вже оприлюднили на сайті міської ради графіки руху тролейбусів. Зараз ми замовили вже підрядні організації, щоб вони виготовили нові таблички з розкладом руху, і десь протягом 2-3 тижнів на кожній зупинці вже буде висіти розклад руху тролейбусів. А зараз цим розкладом можна ознайомитися на сайті міської ради. Графік руху транспорту скоригують і приватні перевізники, запевняє Андрій Бондаренко. І додає, їх також оприлюднять на сайті Хмельницької міської ради. А ще до кінця лютого планують увесь громадський транспорт оснастити GPS-трекерами. Ми зобов'язали перевізників закупити ці навігатори до 1 лютого. І десь так от на сьогоднішній день підписані договори, воно все йде по плану. І протягом лютого ми плануємо вже запустити мобільний додаток, запустити сайт з розкладом руху. Дарина Денисенко, Віктор Кривий. Новини. Поділля Центр.